Дякую. Дякую. Я справді вважаю, що це не просто хайп, а ця тема вона дуже таки робоча, і вона практична, не просто там якась теоретична. І в своїй доповіді ми будемо говорити саме про українські кейси, українських клієнтів, бо ви знаєте, те, що працює на Заході, не завжди працює в українських реаліях. Якщо пару слів про нас, то ми вже 14 років робимо e-commerce, багато там сотні проєктів, як західні, так і українські. В общем, скількись років ми вже тут працюємо. Я знаю, що на цьому слайді майже нічого не можна розібрати, але це просто, щоб ви розуміли, скільки вже AI-продуктів реально в продакшені існує. Тобто їх вже мало того, що вони сегментувалися на там якісь з картинками працюють, якісь там для маркетингу, якісь пишуть код. Вже є AI, котрі пишуть, умовно, взламують сайти, вже є AI, котрі допомагають безпеці сайту. Але сьогодні ми говоримо за такий дуже маленький шматочок, котрий стосується OpenAI і ChatGPT. Про OpenAI, які є продукти, пару слів. GPT поговоримо детальніше, але з картинками працює модель DALL-E, з аудіо працює Whisper. Він переводить аудіо в текст. В принципі, деякі з моїх кейсів, вони використовують ці моделі також. Як працює? По версіям. Треба розуміти, тут є цікавий момент, що є старіші версії, там третя версія, 3,5, є четверта версія. Цікавий момент в чому? В тому, що старіші версії, вони в 20 разів дешевші, ніж там четверта версія, і вони достатньо розумні для того, щоб їх використовувати в проєктах. І вони, окрім того, що вони дешевші, вони і швидші значно. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, в нас там будуть зараз кейси, наприклад, в пошуку, і у вас ніхто не буде чекати результатів пошуку там 30 секунд чи 20 секунд, то третя версія підходить, зверніть на це увагу. Як працює GPT? Бо це generative, вона генерує вам якісь слова, вона як вчиться? Вона вчилася роками, воно читає слово за словом, воно за тих там кілька років вже мільйони даних прочитало і будує вектори, будує зв'язки між словами. Тому, в принципі, ви можете скормити їй свій каталог, і вона буде розуміти ваш асортимент. Які були передумови і як взагалі, я вважаю, e-commerce прийшов до цього? Я, до речі, був здивований, коли ми пішли до українського e-commerce поговорити, що як ми можемо бути корисними в контексті GPT, то майже всі клієнти, вони вже говорили про це всередині, вони більш-менш вже знали, що вони хочуть, як саме застосувати. І деякі з них навіть нам підказали такі методи використання, про котрі ми самі не знали. І це прикольно, тобто ринок вже теплий, треба трошки підштовхнути. Пару слів за те, які проблеми. Дивіться, багато наших клієнтів, хтось перейшов в Польщу, хтось перейшов в країни Балтики. Це означає, що дуже багато контентних робіт, дуже багато перекладів, рерайтів, таких речей. Навіть не тільки українські, деякі наші західні проекти, вони відкривають країна за країною кожного місяця, бо на фоні відбувається стагнація і падають продажі, і тому такі от речі з релокейтом, вони дуже поширені. І ці дві проблеми, вони призводять до того, що багато контентних робіт, треба десь шукати додаткові продажі. Я часто бачу в різних ресерчах цифру 80/80. Це 80% кастомерів очікує, що буде персоналізований експірієнс, і 80% власників магазинів цього не роблять, або роблять неправильно. І обидві ці задачі закриває ChatGPT. Давайте по кейсам тепер. У нас буде 10 практичних кейсів. Вони вже зроблені, працюють. З клієнтом Tefal, дивіться, бувають такі ситуації, коли у вас бюджетний товар. І вам виробник, це якийсь дешевий чайник, він не дав вам в опису, але він дав вам характеристики. Я абсолютно погоджуюся, там Альшанський казав, що GPT пише лабуду. Так, справді він пише не дуже якісно, але якщо ви дасте йому більше якісь даних, от ми дали там 10 характеристик, і він в тексті побудував опис товару на цих характеристиках. Дуже низька вартість. Зверніть увагу, скільки ноліків, тобто і це дуже швидко. Кейс з e-Store ми перекладали
відгуки. Відгуки дуже такий важливий елемент маркетингу. Дехто пише відгуки на російській, дехто на українській. І таким чином ми зробили, коли менеджер панелі, він валідує, робить модерацію відгуків, він заодно валідує, як GPT переклав. Там дуже маленька ціна, дуже швидко відмінює. До речі, тут ми відкрили для себе також цікаву річ. GPT прикольно аналізує відгуки. Ми спробували йому віддати 100 відгуків і сказали, збери 5, структуруй 5 найбільш позитивних і негативних моментів, проаналізуй. Він прям за секунду видав, сказав, де в нас там помилки в доставці, де там з кол-центром. Тобто, якщо у вас велика кількість відгуків, тут теж може бути допомога. Іноді, коли йде релокейт, і, наприклад, у вас мова однакова, там англійська мова, і ви покриваєте кілька країн, то є задача робити рерайт. Рерайт, в чому прикол чата GPT, що він працює добре з HTML-розміткою. На Акваполісі ми прям цілі лендінги віддаємо в чат GPT і йому кажемо, дивись, розмітку не чіпай, просто пропускай. І він дуже якісно робить рерайти, причому ви можете йому сказати тільки оці ключові фрази не чіпай, і він їх пропустить, а всі інші зарерайтить. Ми додали, тобто це в адмін-панелі, людина валідує попередньо, додали 2 кнопочки, там rewrite і translate, тобто людина дуже просто може в адмінці за секунду зробити рерайт за дуже дешево. Але я звертаю увагу не за секунду, а за 1,5 хвилини, тобто коли ти віддаєш йому умовно кучу коду, то чим довше запит, тим він набагато довше відповідає. З контентом ще робота з картинками. Ви всі знаємо, що чим більше картинка буде наближена до реального життя і до використання цього товару, тим більше буде конверсія. Була проблема в цьому кейсі в тому, що DALL-E, це OpenAI продукт, який працює з картинками, він домальовує. Він не змінить вам картинку, тому ми тут пішли так ход конем, ми використали інший AI, котрий першим кроком видаляє фон, а другим кроком менеджер адмінки може написати запит, що треба зробити з цією картинкою. В одному проєкті можна, наприклад, додавати принти на футболку, десь додати фон, десь змінити колір, десь додати ще щось домалювати. Ми навіть експериментували з одягом. У нас, наприклад, виробник дає взуття, фотки взуття без людини, ти йому кажеш, встав туди ноги людини і так, щоб було з джинсами, з спортивними штанами, і він домальовує. Чого тут така немала ціна і довго, бо він не одразу вам віддасть правильну картинку. Вам треба буде поекспериментувати. Він може дати спочатку якусь біліберду, і ви будете нажимати далі, і десь з 5-го, з 10-го разу він вам видасть нормальну картинку. Тобто треба розуміти, що далеко не все ідеально. По персоналізації. Як в традиційному житті робилась персоналізація? Ми робили сегменти, ми робили якісь правила, що якщо людина зробила так, то ми їй якийсь блок показуємо по-іншому, або товари. Прикол GPT в тому, що він із коробки, тобто по дефолту, розуміє контекст, розуміє поведінку людини. Тобто, скажімо, якщо людина вчора купляла у вас якусь, будівельна тематика, ґрунтовку, то сьогодні він розуміє, що йому треба шпалери. Тобто ми всі гіпотези тестуємо, ми питаємо, як ти дійшов, що цей товар? Він каже, скоріше за все, людина перебуває на такому етапі, в неї вдома відбувається те і те. Тобто ви оцими правилами ніколи не покриєте тим, як ми раніше робили. А GPT апріорі це розуміє. І розуміє моментально. В прикладі з Goodwine ми скормили йому весь асортимент наших товарів і маємо можливість давати йому контекст той, що ми знаємо про кастомера. Наприклад, що він цікавився чимсь дорогим, або цікавиться більш чимсь міцним, або зараз він дивився якусь категорію. І людина, я вже бачите, я кажу людина, GPT розуміє одразу, на якому стані знаходиться цей майбутній покупець. І теж зверніть увагу, дуже дешево. Тобто, перший висновок буде, що це дуже дешево. В кейсі з магазином одягу ми зробили такий стандартний чатик, але він не такий, як ми всі звикли, що там, умовно, нічого корисного від нього нема.
він реально може вам порадити, який одяг краще підходить, або там зрозуміти, що ви там людина, котра цінує певний стиль, або там по матеріалам зрозуміти, і відповідає дуже, скажімо, не видно, що це бот. Ви можете з ним дуже непогано говорити. Зверну увагу, що тут великий час очікування, 15 секунд, бо в попередніх кейсах ми могли умовно заздалегідь великі масиви опрацювати, а тут він спілкується з людиною і там трошки, в общем, все складніше. Але ціна невелика, і нагадаю, що це та персоналізація, котра може вам дати додаткові продажі. В кейсі це магазин сільхозтехніки, ми спробували застосувати в пошуку. Ми не змінюємо результати пошуку, тобто у вас, наприклад, є якийсь там пошуковий двіжок, але ми досортовуємо видачу. Тобто, якщо ми кажемо чату GPT, дивись, вчора в нас ця людина купила газонокосілку, а сьогодні вона в пошуку вбиває ніж. А ніж, умовно, в кожній майже техніці сільхозтехніки, ну там в кожному приладі є. То і там є скількись категорій. Тобто ми можемо сказати клієнту, там, вибирай з категорії, де там твій товар, а можемо досортувати видачу і наверх поставити ті товари, котрі GPT вважає, скоріше за все, по контексту підходять, що людина знаходиться на тому етапі. І це відбувається досить швидко, бо тут нам якраз не треба йому давати великий об'єм даних. Ми кажемо, що ми вже в нас знайшли тут там 100 товарів, і отакі дані, і тобто об'єм обробки невеликий. Тому цей кейс прикольний і дуже несподіваний. Персоналізація через листи. Одразу хочу сказати, що тут не кожному магазину це підійде, бо якісна персоналізація буде лише тоді, коли ви достатньо знаєте про цю людину. В кейсі з Mama Club ми знали стать дитини, ми знали вік, там, скільки тижнів дитини. І GPT розуміє, що на цьому тижні дитині необхідно там таке і таке, такого роду іграшки. І плюс він може так дуже скласти цей лист, дуже так френдлі. І це теж прикольно, конверсія зросла, відкриття і кліків на ті товари. Але знову ж таки хочу сказати, що всі ці проекти відбуваються, умовно, ми ніде не змачили на велику кількість трафіку. Ми всюди це тестуємо або на якісь певні категорії, або на якомусь там відсотку трафіку. Тобто треба дивитися, як це працює по комунікаціям. Це менш частіше використовується, але теж має місце. Прикол в тому, що якщо у вас є якийсь там кол-центр, і у вас є, наприклад, якась служба підтримки, іноді служба підтримки може накласти свій емоційний стан. Наприклад, якщо клієнт там умовно виводить людину з себе, він задає якісь умовно тупі питання, то такого ніколи не буде з штучним інтелектом. Приклад, коли, наприклад, ви в замовленні відповідаєте, це знову ж таки адмінпанель, відповідаєте людині, що ви не можете повернути товар, у вас просте якийсь там меседж, що ми не можемо повернути. Ми зробили кнопочку «Friendly», ти нажимаєш, і він за 3 секунди переписує на більш «Friendly». Ти можеш зробити там більш якийсь діловий стиль, ще якийсь. Тобто оці асистенти, вони насправді можуть підвищити лояльність і там вирішити певних проблемах. Мало того, ми можемо скормити йому дані, всі ваші політики там по поверненню, там по часу роботи, там по роботі офлайн-магазинів, і він буде з розумінням цього контексту відповідати. Цей приклад, коли у вас є, наприклад, підтримка і є якась переписка з клієнтом, ви можете йому прям весь тікет скормити, дати йому прочитати, сказати заздалегідь, уяви собі, що ти співробітник саппорту в такому магазині, і він скаже, що відповісти. Є ряд питань, як тут, дуже простих, де не потрібна людина, де GPT може відповісти там по якійсь техніці чи ще по чомусь. Які висновки? По технічним висновкам, бо це найважливіше, хотів би сказати перше. Всі запити до GPT ми робимо англійською. Англійська дешевша. В GPT ви платите за токени. Українська мова приблизно в 3 рази більше токенів, ніж англійська. Другий – це за те, що старі моделі
майже всі кейси, окрім там живого спілкування, вони покриваються третьою версією. І хочу звернути увагу, там я писав за кількість років підтримки, щоб вам, от ви зробили інтеграцію з третьою моделлю, щоб вам переключитися на четверту, умовно там 2 слова поміняти. Вони працюють з точки зору інтеграції однаково. Які є нюанси? Реально GPT балакучий. Ми спеціально, коли людина пише щось в чат, в чат там по одягу, ми додаємо до запиту «не задавай багато питань». Бо він як почне питати там, а що ви любите, а що у вас там в житті, і за кожен це ви будете платити. А людина потім, і там це коротше, не зупинити. Тобто він балакучий, є лайфхаки, як його зупиняти. Був кейс, коли ми не могли зробити інтеграцію, наче всю документацію почитали, і ми звернулися до чату GPT і кажемо, ми не можемо зробити інтеграцію, напиши нам код. Він каже, сорі, але я знаю дані лише до 21-го року, а 4-та версія вийшла після 21-го року. І ми пішли до Барту. До Барт – це гугловий, умовно, AI, і він вже нам написав код, який там треба для інтеграції чата GPT. Тому мікси AI – це прикольна штука, або як ми там фон обрізали з допомогою іншого AI. І ще хочу звернути увагу на те, що швидкість – це реальна проблема. Ми спочатку думали, клас, є документація, є API-шка, ми зараз напишемо, все класно, а потім як зробили, там десь вийшло, там треба чекати хвилину на ці схожі товари, десь 2 хвилини. Тобто це буде проблема для вашої технічної команди. По бізнесовим висновкам я хочу сказати, що я особисто був здивований, наскільки всього знає GPT вже. Тобто ми навіть в нього спитали, порадь нам якесь вино, просто не по інтеграції, а просто прям напряму пішли на їхній сайт, вино з сайту Goodwine, і він порадив вже якісь там позиції. Тобто, скільки я в нього не питав, кажу, от тобі 10 країн, і додаю там Росію ще в кінець, яка з них зайва? І він завжди каже, Росія зайва, ще й пояснює, чого вона там не така. Тобто він дуже багато всього розуміє, він знає, які ваші аксесуари підходять до інших, тобто, наприклад, що стілус, він підходить до планшета, там, а клавіатура для Mac, iMac і так далі. OpenAI не панацея, хочу сказати, що по моїм відчуттям зараз GPT на хайпі, але такі великі ігроки, як Google там, і інші, от Adobe зараз робить з картинками. Я думаю, що на довгій дистанції вони обійдуть, бо вже зараз, коли ти реально щупаєш, там є речі, котрі краще зроблені. Серед ще таких висновків хочу вам сказати, що я би хотів, щоб отак, як наші військові дають приклад іншим арміям світу, як захищати свою країну, я би хотів, щоб ми в інноваціях ставили приклад іншим країнам. Тобто Україна вже давно не в ролі доганяючих. Ці всі кейси, вони зроблені на українських проєктах, на західних проєктах такого немає, або значно менше. І вони дивляться на наші проєкти. Тому я закликаю всіх не боятися ризикувати. Це дуже дає потім бенефіти в часі. Тому ризикуйте, це вам дасть профіт. І дякую за увагу.